Все задля перемоги. У Львові благодійний фонд «Громадська надія» разом зі спілкою соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих організували благодійний збір коштів для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Львівські захисники на передовій потребують новітнього озброєння. Ціль волонтерів – придбати сучасний багатофункціональний бойовий безпілотник «Кажан Е-620». Для наших львівських хлопців вони нам подзвонили, кажуть, ну нам просто дуже-дуже потрібен такий дрон. Є офіційний запит від військової частини на цей дрон. Це дуже специфічний дрон. Це не звичайний якийсь квадрокоптер. Це дрон, який дороговартісний. Це бойовий дрон, який несе на собі, може нести на собі бойові припаси. Захисники на передовій кажуть, що з подібною технікою зможуть ефективніше знищувати ворога. Аби придбати такого помічника, необхідно зібрати 12 тисяч доларів. Маємо 45, попереду ще 375-370 тисяч, але завдяки таким небайдужим людям, які відгукуються, я думаю, що ми швидко закриємо цей збір. Усі охочі долучитись до збору коштів можуть перерахувати гроші на рахунок благодійного фонду «Громадська надія», вказавши призначення платежу «Дрон-24».